У Дніпропетровську 11 фонтанів. Простір для фантазії чималий. Напередодні випускних свят для містян пролунало урочисте дозволення. Якщо така вже сложилась традиція, то, мабуть, не стоїть їй препятствувати. Дітям весело, вони хочуть розвлечень, у них впереді сложна і насичена життя, тому сьогодні пусть відпочивають, городські фонтани для них представлені. Можливо, не усі почули ці слова і вздовж фонтанів здебільшого гуляли. Та наша знімальна група влаштувала невеличкий флешмоб, донесла до людей ініціативу. І от Настя – перша, хто на неї відгукнувся. Це дуже необычно. Так освіжається, що ли? Виявилося, головне – подати приклад. І от до фонтанів дійшли і випускники, правда, не цього року. Ксенія каже, залюбки завітали у міське штучне водоймище. А традицію вони з класом дійсно у свій час втілили. Погодка освіжає фонтан. Да, купалися всім класом. Було круто, да, купались. Не знаємо, чи полізли б усі ці люди у фонтани самі, але коли ми розповіли про ініціативу мера, нею скористалися навіть і не тільки випускники. Донька пані Анни так весело плескалася, що й мамі закортіло. Тим паче на вулиці спека. Кажуть, тепер спонтанні незвичні вчинки додають гостроти життю. Відчуття класне. Мокре відчуття. Почувствувала випускницею. Ось такі купання вихідними влаштував 9-й канал біля оперного театру. А от інших шанувальників шкільно-фонтанової традиції наші спостереження у Дніпропетровську не зафіксували. Але Тенаварова Олександр Височин, новини 9-го каналу.